всі питання, які стосуються нагальних у нашому місті, будемо говорити сидячи за столом Луцького міського голови Ігоря Поліщука. Отож, пане Ігорю, на продовження, ви знаєте, будемо гортати такий календар подій, які змінили наше місто, зробили його комфортним, можливо, для декого і дискомфортним. Тому що проспект Волі, погодьтеся, коли він починався, це для всіх був виклик, що це буде. Люди переживали, як ми будемо сідати на маршрутки на різних вулицях. Та точка, яка є нині, от маємо завершення року, вона вам подобається? Не зовсім, тому що якщо ми візьмемо від початку і до сьогоднішнього дня, підрядник справився гарно із заміною мереж, а їх була замінена рекордна кількість, напевно, за весь час в Луцьку, тому що міняли і каналізацію, і переходи теплових мереж, і окремі ділянки водогону, і оптоволокно вкладали багато-багато інших мереж. І значно посилили основу, зробили її довговічною, і вклали нижній шар асфальту. Це все було зроблено швидко. То складанням бруківки, складанням гранітного бордюрного каменю відбулася затримка, і встигли не стільки багато, скільки запланували. Тому що до кінця цього року ми ставили собі мету завершити вкладання гранітного бордюрного каменю, завершити вкладання тротуарної плитки на технічній зоні і велодоріжки. Трошки не встигли, однак зразу по настанню сприятливих погодних умов в наступному році ми продовжуємо ці роботи і закінчимо їх максимально швидко, тому що залишилось нам ще завершити велодоріжку, завершити тротуар, замінити все освітлення на LED, встановити освітлення на тротуарах, встановити вуличні меблі, лавочки, смітники і, звичайно, ще озеленення. Його буде дуже багато, буде понад 140 дерев. Висаджено багато кущів, газон і багато-багато іншого. Тому те, яким гарним, яким привабливим буде проспект Волі, ми зможемо побачити вже наступного року, влітку. Окрім того, буде завершено остаточне нанесення дорожньої розмітки, облаштовано острівці безпеки, дорожні знаки з підсвіткою і багато інших деталей. Тому остаточний результат побачимо влітку наступного року. 22-й рік – це якраз буде відкриття проспекту Волі для усіх. Він буде максимально таким для людей. Ось я правильно собі розумію. Хоча він і вже пішохідний, люди зможуть собі прогулюватися на різдвяні свята, ним повністю вже безпечно фактично. Він буде збалансований, тому що було дуже багато різних думок з приводу того, яким зробити проспект Волі. Хтось виступав за розширення проспекту Волі, хтось мав іншу думку. Але ми порадилися з багатьма експертами в даній галузі, з багатьма урбаністами, з багатьма архітекторами. І прийняли рішення зробити його збалансованим для того, щоб він задовольняв потреби і пішоходів, і велосипедистів, і автомобілістів. Було багато думок щодо необхідності розширення до 4 смуг. Ми вже про це неодноразово говорили. Розширення до 4 смуг призвело б до того, що ми не мали б можливості зробити карманчики для паркування. Ми були б змушені значно звузити зелену зону. Ми мали б переносити всі опори освітлення і всі опори, на які кріпляться тролейбусні лінії, що також потягнуло б значне збільшення кошторису. І натомість нічого б не отримав. Чому? Тому що на двох крайніх смугах люди б так само паркувалися і функціонально залишалася б одна смуга. На жаль, проспект Волі, він обмежений з одного і з другого боку житловими будинками, тому, на мою думку, ми прийняли оптимальний. Прийняли оптимальне рішення і вибрали оптимальний варіант його ремонту. За рахунок певних інновацій в розмітці ми збільшимо пропускну здатність транспорту, транспорт буде йти швидше, і разом з тим ми зберегли існуючі ширину тротуарів, збільшили кількість озеленення, залишили технічну смугу і облаштували велодоріжку. Тому що розширяти центральний проспект до максимуму і при цьому звузити повністю тротуари, зробити його некомфортним для людей, нецікавим в естетичному плані, тому що вулиця не може бути привабливою в естетичному плані, якщо немає дерев, якщо дуже вузький тротуар, якщо немає вуличних меблів, це неправильно. Центральний проспект має бути для всіх. Скільки коштів вже освоєно? Орієнтовно 40 мільйонів гривень. На 40 мільйонів гривень виконано робіт цього року. Ще таку ж суму будемо планувати на наступний рік. Це трошки вийшло за межі, тому що планували плюс-мінус 68, але вже маємо, якщо 40 і 40, це 80. Звичайно, вийшло за межі, тому що в той час, коли проводився тендер, планувалася одна кількість робіт, коли почали демонтажні роботи, побачили, що підсилення основи необхідно робити на значно більшій території дорожнього покриття. Вибрали гранітний бордюрний камінь замість бетонного, тому що він довговічний.
вибрали іншу тротуарну плитку, збільшили кількість озеленення, по-іншому підійшли до освітлення, ну і, звичайно, ще інфляційні процеси, тому що, на превеликий жаль, ціна газу дуже сильно впливає і на вартість бруківки, і на вартість всього іншого. Знаєте, я впевнена, що в цей момент десь частина людей там думають, ну скільки можна разів говорити про проспект Волі, вкотре переконувати, що це рішення є правильним, от і максимально лояльним. Вам довелося з критикою боротися цього року щодо проспекту Волі? З нею боровся не я. Я запрошував сюди тих, хто допомагав нам в проєктуванні. Це архітектурна майстерня з Рівного мост. До речі, зараз керівник цієї архітектурної майстерні є головним архітектором міста Рівного. І вони під час круглих столів доводили депутатам, активістам, громадськості про те, що це рішення є правильне. І мені здається, що вони, їм вдалося переконати, тому що серед депутатів теж було дуже багато думок і, можливо, навіть було багато скептиків з приводу цієї саме моделі ремонту проспекту Волі. Але після дискусії, після розмов із спеціалістами, їхні сумніви, вони розвіялися. Знаєте, не єдиним проспектом Волі ми живемо, і водії, яких сьогодні дуже багато, користуються іншими дорогами міста. Цей рік не тільки проспект Волі, це і Духнівська, і Кривий Вал, Соборності. Це хто літом їздив, вони бачили ремонти Соборності, яке було у дві смуги. Десь перекривали, десь були теж незручності, але це теж масштабні проекти. Скільки це грошей і наскільки от буде далі продовжуватися ця робота? Інфраструктурна, дорожня зараз. Дуже масштабний проєкт, тому що частину проспекту Соборності ми відремонтували раніше. Від мосту і до перехрестя з вулицею Чорновола. І вже от влітку, завершили восени, відремонтували всю непарну частину проспекту Соборності від перехрестя з вулицею Чорновола і аж до кільця біля Північного ринку. Насправді проспект вже потребував ремонту, особливо в поганому стані була ділянка від проспекту Молоді до перехрестя з проспектом Відродження, тому було прийнято рішення відремонтувати її. 25 мільйонів гривень це все коштувало. Немало, але і ширина проспекту дуже велика і дуже довга протяжність. І разом з тим, вже по настанню сприятливих погодних умов також буде нанесена розмітка, буде три смуги, одна з яких буде для громадського транспорту, однак перед перехрестями ці три смуги будуть переходити в чотири смуги для того, щоб автомобілі, які повертають ліворуч, не створювали перешкод і щоб ми могли збільшити пропускну здатність проспекту Соборності. Разом з тим вдалося нам відремонтувати нижній шар асфальту, вкласти по вулиці Дубнівській, тому що цей відрізок він був в жахливому стані. І я не уявляю, як би він пережив зимній період. Нам довелося б вкладати великі кошти в підтримання його стану, цього відрізка вулиці Дубнівської. Тому було прийнято рішення відремонтувати, поки є можливість, поки є погода, є кошти, і вкласти нижній шар для того, щоб транспорт міг рухатись безперешкодно. І вже при настанні також сприятливих погодних умов наступного року ми продовжимо. І буде відремонтовано все асфальтне покриття по дорозі від перехрестя з вулиці Карпенка-Карго до Київського майдану. Також там буде відбуватися заміна мереж, тому що якщо хтось їздить туди і бачить, як від просідання мереж, від заломів попросідав асфальт, ну там дорога в дуже поганому стані сьогодні. Буде облаштовано тротуари, освітлення, озеленення, велодоріжки. І таким чином у нас вже буде фактично від в'їзду міста зі сторони Дубнівської траси, і вже до проспекту Волі буде ідеальна дорога. Так само і в нас Рівненська вулиця теж нам вдалося раніше її відремонтувати. До Київського майдану? До Київського майдану і до мосту, так. Тому чудово. Разом з тим відремонтували і частину вулиці Кривий Вал. Це історична частина міста, також вона була повністю зруйнована. Частина відремонтована була раніше, від перехрестя з вулицею Богдана Хмельницького і до перехрестя з вулицею Глушич. Цього року відремонтували від перехрестя з вулицею Богдана Хмельницького до вулиці Набережної. Ви знаєте, от просто так, щоб я не помилилася, але от у мене така думка виникла. Ви ж не один рік були депутатом Луцької міської ради. Так. Стільки доріг ремонтували завжди, але цей рік якийсь максимально рекордний. Або, можливо, я їжджу тими дорогами, які просто потрапили під ремонт максимально цього року, і вони найцентровіші. От яка ваша думка? Ви заставляєте, щоб я похвалив нашу команду і себе особисто. Якщо статистично, то дійсно таких масштабних робіт, які відбувалися цього року в галузі інфраструктури міста, в галузі житлово-комунального господарства, дійсно не було. Ви знаєте, дороги, коли ми їздимо зараз взимку, дуже потребують того, що так є асфальт, є бетон, вони укріплені, все гаразд.
Ми знаємо, які ситуації виникають взимку. Все гаразд у нас буде з цими дорогами, чи готові ви до зими? Я зразу на продовження, бо ж ми мусимо не оцінювати тільки асфальт, але те, як ми зараз ним рухаємося. Звичайно. Готові сьогодні дороги утримуються нашим комунальним підприємством «Луцьпецкомтранс», очищаються від снігу, посипаємо щебенево піщаними сумішами, щебенево соляними сумішами, посипаємо сіллю там, де це необхідно. Тому всі матеріали, вони є закуплені, сипучі суміші, весь транспорт підготовлений до роботи в умовах зими. І перевіркою стала попередня зима, погодьтеся. Так, тому я думаю, що не буде якихось неприємних сюрпризів. Разом з тим хочу сказати, що такий темп робіт, який ми взяли по капітальному ремонту вулиць, по реконструкції вулиць, ми будемо намагатися підтримувати і збільшувати масштаби нашої роботи, тому що на наступний рік от ми прийняли бюджет, там передбачено 190 мільйонів гривень на капітальну реконструкцію вулиць. Це буде завершення капітального ремонту проспекту Волі, завершення капітального ремонту вулиці Дубнівської. Будемо також ремонтувати бульвар Дружби народів в районі ОПЗ, тому що сьогодні і тротуари необхідно влаштувати там, і проїжджу частину, немає велодоріжок. Разом з тим будемо починати роботу, принаймні сподіваємося, що нам вдасться це зробити. Сьогодні ми замовили проєкт по проспекту Відродження. Проспект Відродження сьогодні знаходиться в дуже поганому стані, особливо відрізок від вулиці Рівненської і туди далі до перехрестя з проспектом Молоді. Такі от масштабні, серйозні інфраструктурні об'єкти будемо реалізовувати. І разом з тим передбачаємо 55 мільйонів гривень на ремонти дрібніших вулиць. У нас їх є дуже багато, тому що є приєднані громади. Там також необхідно ремонтувати дороги, є приватний сектор. В нашому місті це і Львівський масив, і Бресневе, і Вишків, інші мікрорайони, Теремнівський масив. Тому будемо працювати активно наступного року. Кошти від держави варто очікувати? Ви знаєте, коли ми ремонтували навіть Ківерцівську, так, от я пригадую, там частково ж були залучені гроші від держбюджету. Хочу сказати, що, на щастя, починаючи з минулого року, держава трошки допомагає коштами на ремонт доріг. Однак, звичайно, що ці суми не такі великі, як би нам хотілося. Будемо сподіватися, що наступного року сума коштів, яку ми отримуємо, як субвенцію з державного бюджету, буде більше. Дивіться, оцих 190, я так розумію, це все кошти міського бюджету, які вже передбачили. В одному моменті, те, що ви вже висловлювали, це є профтехосвіта. Якби профтехосвіта забрала на фінансування держави, я продовжую так, вашу тему, державних коштів і субвенцій, у нас було б більше грошей і на дороги, і на інфраструктуру. Правда кажу? Однозначно, тому що на наступний рік заявка на профтехосвіту 133 мільйона гривень. Ми неодноразово вже говорили про те, що, на превеликий жаль, від 70 до 80% студентів, принаймні так було за попередні періоди, це не є мешканці нашої територіальної громади, однак ми отримуємо ці заклади профтехосвіти і витрачаємо кошти наших платників податків. І платників податків виникає абсолютно логічне запитання, правильне, чому ми маємо отримувати навчання студентів, які не є мешканцями нашої територіальної громади, замість того, щоб покращувати наше місто за наші ж податки. Це позиція держави в цьому питанні, вона є незрозумілою. Зараз депутати від фракції «За майбутнє», я знаю, що мають бачення, і є певні законопроекти, які дозволять провести якісні зміни в профтехосвіті, тому що вони необхідні для того, щоб ті знання, ті навички, ті вміння, які отримують студенти в цих закладах, щоб вони відповідали сучасним вимогам роботодавців, щоб ці студенти йшли і могли одразу працювати на відповідних підприємствах, фабриках, заводах і так далі, в інших галузях. І разом з тим необхідно, щоб держава взяла на себе фінансування профтехосвіти, тому що насправді сьогодні кошти такі в державному бюджеті однозначно є. І дала можливість містам розвиватися, і безумовно, що сума коштів понад 100 мільйонів – це буде серйозний поштовх до розвитку нашого міста і будь-якого міста іншого. Ви знаєте, коли ви сказали суму 135 мільйонів, дай сьогодні місту цю величезну суму, якою утримується база профтехосвіти, ви могли би так одразу позакривати усі найгірші прибудинкові території. Це те, що були сьогодні кожному, і ця черга нескінченна. Хтось нарікає і каже, у мене там такі калюжі, не зробили, а я в черзі. Як це, як то кажуть, знаєте, не то, що зрушити, воно зрушується, і потрошечки ці роботи робляться, тільки не всі зразу. Як до цього підхід в майбутньому році бачите правильно? Підхід правильний – виділяти більше коштів на ремонт прибудинкових територій. 43 мільйона гривень на наступний рік у нас передбачено на ремонт прибудинкових територій.
Очевидно, що ця сума буде збільшена, оскільки в лютому ми будемо розподіляти вільні залишки бюджету цього року, ті кошти, які не використані. І будемо сподіваємося, що будемо мати перевиконання наступного року, традиційно, яке ми розподіляємо двічі влітку і вже в кінці року по завершенню другого півріччя. Тому 43 мільйони, але сподіваємося, що нам вдасться цю суму збільшити і відремонтувати більше прибинкових територій. Однак хочу сказати, що ми до питання ремонту прибинкових територій підходимо найперше з точки зору ефективності і якості. Тому що можна просто по існуючих проїздах, які є в дворах, які проєктувалися в радянський період, коли не було стільки автомобілів, їх заасфальтувати або покласти бруківку, але це не вирішує питання. Сьогодні одна з, скажімо, з найбільших проблем в дворах – це відсутність місця для паркування автомобілів. Тому ми робимо додаткові паркомісця для того, щоб люди не виїжджали на газон, не виїжджали за межі проїжджої частини, не утворилось там болото, бруд весь і так далі. Тому краще зробити на одну прибинкову територію менше, але ті прибинкові території, які ми будемо робити, зробити якісно і комплексно, так як ми це робимо. І з LED-освітленням на оцинкованих опорах, з дитячим, спортивним обладнанням, з контейнерним майданчиком для збору твердих побутових відходів і так далі. Тому краще повільніше, але якісніше. Я не можу сказати, що одна прибинкова територія значно сповільнить наш рух, але якість ми ставимо в першу чергу собі. Ви знаєте, дійсно ця мережа інфраструктурна, вона важка і дуже важко підйомна по коштах, ну але люди від неї отримують найбільше задоволення. Ви знаєте, я зустріла багатьох людей, вони всі глядачі тепер 12-го каналу, вони кажуть, ви знаєте, ми там в дворі нас відремонтували, і все, у людей це зразу піднімається якийсь настрій. Що у нас за межами міста Луцька, в об'єднаних територіальних громадах, які доєдналися до Луцька? Там ситуація яка, тому що нас точують не тільки багатоповерхівки. Люди з звичайних сіл, які зараз маленькі, можливо, там навіть не то, що білощебеневого покриття немає, такого твердого ґрунту під ногами. Основними проблемами, які є в приєднаних громадах, звичайно, що це ремонт доріг, переважно це приватний сектор в абсолютній більшості, це освітлення. Це ремонти в закладах культури, в закладах освіти і транспортне сполучення. І з транспортним сполученням нам вдалося вирішити багато проблемних питань. Це є, так, це є сполучення з Богощівкою, і Великий Маляник, і Дачне, і решта населених пунктів. Я не буду зараз перераховувати всі. Нам залишилося вирішити гостре питання з сполученням села Клепачів. І, скажімо, в нас залишається ще Іванчиці, таке село, яке доволі віддалене, і Озденіж. А так, можна сказати, що, в принципі, все нормально із сполученням. Окремі є питання з доїздом маршруток до села Сапогове, однак там необхідно проводити дуже серйозний і дуже коштовний ремонт дороги для того, щоб туди доїжджали перевізники. Вдалося нам серйозно проінвестувати кошти в освітні заклади, в приєднаних громадах, тому що понад 18 мільйонів гривень було спрямовано на добудову Запорізького ліцею, який фактично у нас в приєднаних громадах є закладом, який найбільше сьогодні потребує вкладень. Там є така напруга із тим, що забагато дітей для такого маленького навчального закладу навчаються в дві зміни, тому і добудова, розширення, і ремонт існуючого корпусу. І на наступний рік ми також передбачили кошти на продовження його ремонту, добудови. Ми також проінвестували кошти в Княгининівський ліцей, де завершили капітальний ремонт фасаду спортзалу, їдальні, ремонт даху і фасаду дитячого садочка. Працювали по ремонту доріг і в селі Небіжка, і в селі Тарасове, і в інших населених пунктах. І в такому ж режимі плануємо працювати і на майбутні роки, можливо, навіть збільшити суму коштів, яка буде йти саме на розвиток цих громад, тому що цього року ми, скажімо, багато фінансових зобов'язань закривали, які були взяті раніше ще на той час діючими адміністраціями об'єднаних територіальних громад. Яка спрацювала найкраще територіальна громада? Я не хочу зараз визначати переможця. В цілому, вчора заслуховували звіт старост. Звіт старост заслуховували і звіти усіх старост були затверджені. Тому вважаю, що всі спрацювали непогано, але безумовно, що є куди рухатись, необхідно більше спілкуватися з мешканцями, необхідно частіше бувати на зустрічах з людьми і оперативніше реагувати на ті проблеми життєдіяльності, які є в громадах.
Ви знаєте, я казала, що ми будемо гортати календар змін, які відбуваються в нашому місті. І от коли стартував цей проспект Волі і всі інфраструктурні зміни, саме тоді, десь майже рік тому взимку, почали встановлювати розумні зупинки. Ще один такий комфортний момент для того, щоб вчасно доїхати. Виправдав себе цей проєкт, він дороговартісний. Проспект Волі його буде чекати знову ж таки на продовження вже у 22-му році. На мою думку, більше, ніж виправдав. Сьогодні і лучани задоволені роботою цих розумних зупинок і розумних табло, тому що це дуже зручно. Окрім того, що є табло, яке показує, за скільки хвилин очікувати той чи інший транспортний засіб, є і точка доступу до інтернету. Ви знаєте, коли ми якраз говоримо про ситуацію з розумними зупинками, от ви сказали про реформу в плані транспорту, то Луцьк без маршруток – це таке вже гасло. От Луцьк без маршруток, до якого вже ми якось, як то кажуть, рухаємося з кожним днем. Що у нас станом на сьогодні? От завершується повністю рік по кількості транспортних засобів, які нині покращують екологію в світу і міста загалом. Більше 60 транспортних засобів старого зразка – це богдани, еталони, інші автобуси – замінені на орієнтовно 40 автобусів, які мають екологічний стандарт Євро-5, які обладнані кондиціонером, які доступні для людей з інвалідністю, виглядають пристойно, в яких комфортно їхати. За наступний рік ми плануємо повністю замінити всі застарілі транспортні засоби в нашому місті на міських маршрутках, на такі автобуси, які мають екологічний стандарт Євро-5, які є комфортні, сучасні, європейські. Плануємо бути першим містом в Україні в цьому напрямку. І сьогодні, станом на сьогодні, ті перевізники, які наважилися зробити таку інвестицію в громадський транспорт, які почали цю справу, вони вже мають тут, в Луцьку, в себе на базах достатню кількість транспорту для того, щоб всі ці старі маршрутки замінити. Залишається лише дочекатись закінчення договорів із тими, хто продовжує ще їздити на старих транспортних засобах, і оголошувати нові конкурси, в яких ми обов'язково вимогою ставимо Євро-5. Це конкуренція на ринку? Конкуренція, звичайно. Перемагає сильніший і конкурентоспроможніший? Напевно, що так. Але на роки вперед, правда ж? Це ж не договір на 5 років підписується. По-різному, по різних маршрутах, по-різному, тому що теж, скажімо, ми сподіваємося, що нові перевізники будуть добре їздити, але ніхто не застрахований від того, що вони будуть їздити так, як їздили раніше попередні перевізники. В занедбаний транспорт, невідремонтований, йде маса проблем, недотримання графіків, невихід транспорту ввечері, тому краще підстрахуватися. А вартість від цього може зрости? Кращий транспорт, більша вартість? Я думаю, що ні, тому що цей транспорт, він є більш пасажиромісткий. За рахунок того, що він більш пасажиромісткий, є можливість трошки збільшити інтервал, але такий інтервал руху, скажімо, 15 хвилин, він є в усій Європі, немає необхідності, щоб кожних 3-4 хвилини, кожних 5 хвилин під'їжджала ця маршрутка, тому що перенавантажують маршрутки також транспортну систему нашого міста. Тому сьогодні я вважаю, що ми рухаємося правильним напрямком. ЛПЄ буде незбитковим, на вашу думку, коли там будуть мікролейбуси? Ніколи не буде ЛПЄ незбитковим. Тому що купівельна спроможність наших громадян, на превеликий жаль, є доволі низькою. Сьогодні різні оцінки є з приводу того, якою має бути вартість проїзду для того, щоб хоча б ЛПЄ вийшло в нуль. Це орієнтовно 12 гривень має бути сьогодні вартість проїзду. Тому що вартість електроенергії зросла в рази. Електроенергія – це основна рушійна енергія для руху наших тролейбусів. Зросла мінімальна заробітна плата, і не тільки мінімальна заробітна плата в цілому, тому що сьогодні ті люди, які працюють у нас на Луцькому підприємстві електротранспорту, звичайно, що є спокуса виїхати в Польщу на заробітки, ще десь в інше місце і так далі. Зросла вартість запасних частин, шин і так далі, і так далі. Разом з тим і зменшився пасажиропотік, тому що під час карантину дуже багато людей пересіли на якісь інші транспортні засоби, на велосипеди, на електросамокати. Хтось наважився, дозбирав гроші, придбав автомобіль і так далі. Тому 12 гривень при існуючому пасажиропотоку – це буде ціна, яка зможе покрити видатки на отримання ЛПЄ. Однак, якщо ми встановимо ціну 12 гривень, звичайно, що ніхто не буде їздити тролейбусом. Багато критики вже погодяться з приводу тих 12 гривень. Люди цього не розуміють. Вони думають, Ігор Ігорович, це вам в кишені. Отак от просто. Угу. Вони так пишуть про це. І ніхто не розуміє, що так, за цими витратами стоять ось ці різні видатки, так, і електрику. Ну, будь-яка ціна, в тому числі ціна проїзду, складається з певних складових. Це заробітна плата, це електроенергія,
Це паливні мастильні матеріали, інші витрати, це шини і так далі. Амортизація і все інше. Тому сьогодні, на превеликий жаль, ті процеси, які ми спостерігаємо, а про них ми говорили неодноразово, про те, що критичне збільшення вартості електроенергії однозначно вплине на здорожчання всіх товарів і послуг, тому що електроенергія фактично в тій чи іншій кількості використовується в усіх галузях нашої життєдіяльності. Газ також, нам необхідно опалювати цех, нам необхідно опалювати приміщення, в яких люди працюють на Луцькому підприємстві електротранспорту і багато-багато інших витрат, заробітна плата. Тому, звичайно, що 12 гривень проїзд не буде. Сьогодні ми про це не говоримо, про те, що буде. Однак невелике підвищення вартості проїзду неминуче, тому що сьогодні підприємство, скажімо вже так, воно на межі знаходиться. Ми не маємо права доводити його до цієї межі і занедбати. І я думаю, що підприємство це має гарні перспективи, тому що сьогодні ми очікуємо на 17 нових тролейбусів. Ми зможемо частину старих тролейбусів, які вже сьогодні також давно вичерпали свій ресурс, списати, продати. І більше нових тролейбусів зумовить скорочення витрат на підприємстві, тому що вони на 30% менше електроенергії споживають. Їх не потрібно так часто ремонтувати, проводити поточні капітальні ремонти. І ми нещодавно підписали, я в Києві підписав Міністерство інфраструктури грантовий контракт на 155 тисяч євро на будівництво лінії довжиною понад 2 кілометри, яка з'єднає вулицю Львівську і вулицю Станіславську. Нам вдасться закільцевати деякі маршрути і модернізацію трьохповоротних стрілок, які також оптимізують певні тролейбусні маршрути, дозволять окремі автобусні маршрути нам замінити тролейбусами і в цілому позитивно скажеться на діяльності нашого Луцького підприємства електротранспорту. В рік компенсація пільгового перевезення, в нас пільгових категорій дуже багато, які їздять в електротранспорті, нам обходиться орієнтовно 60 мільйонів гривень. Наш бюджет міста. Раніше пільговий проїзд всіх пільгових категорій оплачувала держава, і сьогодні це оплачує місто. Я нещодавно спілкувався з колегою з Івано-Франківська, там ця сума становить 100 мільйонів гривень. Тому наше місто одне з тих, яке витрачає найменшу суму коштів на дотацію тролейбусного депо. В кожному місті це підприємство по-іншому називається, але суть одна і та ж. Тому ми намагаємося максимально оптимізувати витрати, щоб нам вистачило коштів на інші галузі життєдіяльності міста, але разом із тим, щоб підприємство продовжило працювати і мало потенціал для розвитку. Ви знаєте, на продовження роботи комунальних підприємств, їх там понад 20 у Луцькій міській раді, багато хто закидає. Є дійсно ті, які кризові, вони з них поїхали, ми вже про нього поговорили. Що це підприємство не є кризовим. Коли говорять, воно кризове, воно не є дотаційне. Ми оплачуємо пільговий проїзд громадян. Якщо держава візьме на себе оплату пільгового проїзду для пільгових категорій, монетизацію проведе, якщо візьме держава на себе оплату пільгових проїздів для пільгових категорій громадян, якщо держава зробить так, і керівництво держави, що економіка нашої країни підніметься, люди будуть мати більші пенсії, більші заробітні плати, будуть мати більші доходи, ми зможемо поставити рентабельну вартість проїзду, і воно перестане бути дотаційним. Для людей, які сьогодні критикують, не буде страшно ця ціна, бо вони дійсно не мають взяти. Це взаємопов'язані процеси. Доходи людей і стан цього підприємства. Немає жодного підприємства в Україні тролейбусного, яке не є дотаційним. Більше того, наше підприємство є одним із найменш дотаційних. Я щойно провів приклад Івано-Франківська, 100 мільйонів гривень. Я про Луцьк-тепло. От ще про одну проблему, яка роками не вирішується. Це не за вашої каденції. Вона почалася далеко-далеко ще до моєї журналістської кар'єри. Досі це є така фактично яма, куди вкидається величезна сума коштів. Ось за цей рік згадаєте, що це було? Ми цього року виділили мало коштів на підприємство, тому що на підприємстві в багатьох галузях керівнику вдалося навести порядок. Сьогодні підприємство перебуває в одному з найкращих фінансових станів за останні роки його діяльності. І немає заборгованості по заробітній платі перед колективом, є невелика заборгованість перед Волиньгазом. Ми отримали субвенцію на покриття певної частини різниці в тарифах, яка буде передана на ліквідацію заборгованості, яка утворилася ще з 2013 року перед НАК «Нафтогаз України». Ми з бюджету погасили заборгованість буквально нещодавно, 2 тижні тому, перед ДК «Газ України», яка також утворилася в 2013 році. Тому сьогодні поступово ми розраховуємося з боргами.
і таким чином намагаємося вивести підприємство з фінансової кризи, в якій воно перебувало багато-багато років. Більше того, ми беремо участь в проєкті з Євробанком. Він передбачає і модернізацію котелень, і встановлення індивідуальних теплових пунктів. І на наступний рік в нас передбачено модернізація 24 центральних теплових пунктів і заміна насосів, заміна пальників на окремих котельнях і встановлення ще 70 ІТП. Це дасть можливість і людям подати якіснішу послугу, тому що будуть модернізовані ці центральні теплові пункти, і водночас економити підприємство, тому що модернізація пальників, їх заміна, заміна насосів дозволить використовувати менше газу і менше електроенергії. Це буде економія від 20 до 30 мільйонів гривень в рік станом на сьогоднішні ціни електроенергії і на сьогоднішні ціни газу. Ми ці кошти зможемо проінвестувати в заміну мереж, а мережі сьогодні до заміни є дуже багато. Станом на сьогодні орієнтовно 400 мільйонів гривень необхідно замінити мереж, які знаходяться в критичному стані. Ми сьогодні ведемо переговори далі з Євробанком над наступним проєктом і будемо працювати над отриманням пільгового кредиту для заміни мереж. Знаєте, якраз на продовження економії у нас чимало об'єктів, ті, які дуже потребували багато витрат енергії, це є інфраструктура садочків і шкіл. По проєкту НЕПКО вони були утеплені, доведені до модернізованих тих вимог, які відповідають і меншим викидам СО2 в атмосферу. Скільки це було об'єктів і чи є там економія по платіжках? Що вам відомо? Понад 30 об'єктів по проєкту НЕПКО 3. 33 об'єкти ми модернізували. Це і ремонт, і утеплення даху, це і ремонт, і утеплення фасаду. Це і встановлення ІТП, і заміна кухонного обладнання в окремих навчальних закладах, і заміна освітлювальних приладів всередині, інші заходи, заміна вікон, дверей. Звичайно, що економія є дуже значною, тому що в тих закладах, де проведено такі заходи з енергомодернізації, а це не тільки, скажімо, ми можемо фінансово це відчути, це і естетика, тому що приміщення повністю новий вигляд отримали. Це і комфорт для тих, хто перебуває всередині, тому що в тих садочках, де було недотримання температурного режиму, сьогодні прекрасна ситуація, в тих школах так само. І тим, хто працює там, і діткам, які або перебувають в садочки, або тим, які навчаються в школах, їм комфортно там перебувати. Щодо економії, то це до 50%, якщо порівнювати із тим періодом до енергомодернізації. І для міста це щорічна економія від 20 мільйонів гривень. Це станом на той час, коли ми розраховували, коли ми планували цей проєкт. Звичайно, що ця економія сьогодні буде значно більшою, тому що чим більша вартість газу, тим більша вартість в фінансовому еквіваленті буде цієї економії. І ми за рахунок цього будемо повертати цей пільговий кредит, зможемо його повернути раніше і працювати далі. На наступний рік ми передбачили кошти, тому що проєкт не вкотре закінчився, але заклади, які потребують ремонту і даху, і фасаду, утеплення, залишились. Ми будемо працювати далі. Ми не по НЕФКО, за кошти міського бюджету. Ми передбачили кошти на ремонт і утеплення фасаду 5-ї школи. На черзі в нас будуть 2-га школа, 7-ма школа, окремі садочки також треба допрацювати, тому ми будемо продовжувати цю роботу. Але ж за кошти міського бюджету. А НЕФКО 4 може бути? Ми на це сподіваємось. Принаймні, я надіслав вже лист в корпорацію НЕФКО про те, що ми готові продовжувати цей проєкт. І досвід нашого міста в проведенні цього проєкту, а наші фінансові донори, всі партнери сказали, що місто Луцьк справилося найкраще із задачею, із проведенням цього проєкту, тому що роботи виконані якісно, вчасно, неодноразово консультанти приїжджали, оглядали об'єкти, вивчали фінансову сторону питання, немає жодних зауважень до проведення цього проєкту, тому ми очікуємо, що буде і НЕФКО-4. Знаєте, коли ми говоримо про школи і садочки, є одна зі шкіл, яка просто потребувала дуже там капітал вкладень. 13-та школа, ніби ДФРР, там, де вона була подана на конкурс, підтвердив перемогу цього об'єкта на відбудову. Що у нас там? 10 мільйонів гривень передбачено нам на наступний рік на цей об'єкт. Це початкова сума. Це буде перехідний з кожного року ДФРРівський проект. За попередніми домовленостями буде дофінансовано, щонайменше ще 10 мільйонів ми отримуємо наступного року. Це кошти з державного бюджету. 20 вже. По Державному фонду регіонального розвитку сподіваємося, що буде 20, а можливо і більше. Згідно з новими правилами проведення ДФРР, об'єкт має бути завершений максимум за 3 роки. Тому, якщо ці правила не зміняться, які затверджені постановою Кабінету міністрів, 13-та школа буде добудована і об'єкт буде завершений максимум за 3 роки. Звичайно, що там буде частина нашого співфінансування, вона буде становити орієнтовно 10%, і, звичайно, що ми його виділимо і проспівфінансуємо. Дивіться, там, якщо я не помиляюся, до 80 мільйонів вартість об'єкту. Понад 80 мільйонів. А ще додати інфляційні процеси,
Ну, ми побачимо після того, як закінчиться тендерна процедура, тому що сьогодні по таких об'єктах величезна кількість учасників бере участь, більше 10, і торгуються доволі на великі суми. Ну, я очікую 2025 рік, запис у цьому кабінеті, підсумки року, і ми будемо відкривати... Підсумки п'ятиріччя. П'ятиріччя, так, і ну, 2025-го, в якому я надіюся, що все буде гаразд. Ви знаєте, коли ми говоримо про проекти ДФР, мало кому вони взагалі відомі громадянам. Громадянам головне, щоб діти ходили в теплі школи і бачили гарні приміщення. Державний фонд регіонального розвитку неодноразово розглядав пропозиції відновлення ЗАГСу, РАЦУ нашого, так, того приміщення, яке зараз не вписується в цю площу, але я пізніше до неї повернуся. В нас там є підтримка на майбутнє, як ви думаєте? На мою думку, не зовсім правильно використовуються кошти Державного фонду регіонального розвитку, тому що, звичайно, що необхідно кошти на всю область, але є такі об'єкти в Луцьку, які потребують першочергової уваги. Мені здається, що і 13-та школа, і реконструкція приміщення нашого палацу урочистих подій під новий ЦНАП – це об'єкти знакові, які залишаться надовго і яким благами, від яких будуть користуватися десятки тисяч мешканців. Натомість, десь щось роблять в області такі коштовні об'єкти, але ефект від використання цих коштів не такий, який був би, якби їх використали в Луцьку. Це віддалені чомусь... навіть футбольні поля десь, можливо, і тенісні корти, різні були об'єкти. Різні об'єкти. На жаль, якась така от побутує думка, що Луцьк окремо, а область – це окремо. Але ж Луцьк – це столиця Волинської області, це є така сама частина Волинської області, як будь-яке інше село і так далі. Тому я думаю, що необхідно змінити підхід обласній владі до формування об'єктів, які йдуть в ДФРР, і просто порахувати ефективність використання цих коштів, які вони використовують. За це, напевно, більше до виконавчої влади, я так розумію. Це до них більше. В тому числі так, до комісії і до виконавчої влади. Соцеконом може зайти на такі об'єкти? Бо площа вона була спроектована і зроблена за гроші соцеконом. Може. Цього року ми отримали значну допомогу по лінії соцеконому, однак для того, щоб цей об'єкт завершити, необхідно 3 роки підряд або 4 роки підряд виділяти соцеконом, тому що він є обмежений. Для нашого міста цього року це було 30 мільйонів гривень, які були використані на капітальну реконструкцію площі перед Палацом урочистих подій з невеликим співфінансуванням з міського бюджету. По співфінансуванню з міським бюджетом були виділені кошти з соцеконому на Урбан парк і на сквер біля 26-ї школи. Також частинка коштів, понад 3 мільйони, була виділена на Заборівський ліцей. Так розумію, депутат допоміг залишити гроші. Ігор Петрович Палець. Так, допоміг залучити ці кошти по лінії соцеконому. Ви знаєте, я так собі очікую якраз період Різдва, і думаю, сілучани мене підтримують, піти прогулятися під цими вовниками, Сидоночка мене кличе, коли ми підемо прогулятися під вовниками на площі біля РАЦУ. Тобто саме не до самого РАЦУ, а під вовниками. Там вже буде якась локація, тому що там дуже багато ялинок. Всі шкодують за великою ялинкою, але там з'явилося багато маленьких ялинок. Ну, вона сьогодні вже є, ця локація, сама площа, тому що я проїжджаю дуже часто туди і бачу, як там є невеличка гірочка з одного і з другого боку. Там маса дітей з'їжджає і на санках, і на різноманітних інших засобах. Так, вона, площа виглядає гарно. Є лавочки, є смітники. За смітники хтось писав, що їх бракувало? Вже є. Їх не бракувало, їх просто ще завершували виготовляти. Є ялинка, прикрашена, тому чудове місце для того, щоб прийти погуляти з сім'єю. Звичайно, що і весною, і влітку ця площа буде виглядати зовсім по-іншому, тому що зазеленіє травичка, розквітнуть дерева, зазеленіють, і в цілому буде вона також дуже приваблива, але взимку вона також є особливою. На мою думку, це дуже вдалий проєкт, тому що площа перед Палацом урочистих подій з цим недоробленим пам'ятником, вона виглядала просто жахливо. Вона була повністю аварійна, вона не використовувалася лучанами, суцільна темнота. З недобудованою тумбою під пам'ятником. Недобудована ця тумба, вона не використовувалася лучанами. А це сьогодні ми бачимо, що це своєрідний центр цього густонаселеного мікрорайону, який об'єднує і велику частину проспекту Соборності, і вулицю Гордіюк, і вулицю Кравчука, Федорова, проспект Молоді, частину проспекту Відродження. Ну, можна прийти, прогуляти там, коли буде весна, літо, там у нас поділена ця площа на зони, тому що є зона для проведення масових заходів, фактично перед центральним входом є прогулянкова зона, є скверики, де можна буде посидіти, там, де багато лавочок. Я думаю, що вона буде користуватися великою популярністю, ця площа. Рішення міської ради прийнято про перенесення
про перенесення потенційного місця для будівництва пам'ятника на вулиці Лесі Українки. Я думаю, що вже в цьому році на день народження Степана Бандери всі звернуться до Лесі України. Кожного року ми подивимося, куди прийдуть усі вітати з ним народженням. Але якщо ми звернемо з площі біля Радсу, так ліворуч буду курсувати я на проспект Молоді, то проспект Молоді цього року ожив. Проспект Молоді ніколи не був молодіжним. Тобто в нас так фактично там як не заклади якогось такого естетичного собі моделювання зачісок, то можливо якісь заклади харчування. Тепер там з'явився молодіжний центр Urban Park, який відкрили на осінь. Можливо, треба було трішки раніше, але ну осінь теж супер. Всі спробували використати це на собі. Ви були на ньому? Я був неодноразово. Я дуже часто буваю в цьому мікрорайоні. Пробували іноді щось. Я отак знаєте, чи ви були? На превеликий жаль, мої габарити не дозволяють мені спробувати ці трюки на велосипедах, але я спостерігав, як молодь займається, то дуже цікаво. І я думаю, що це набагато більш корисніше, набагато більш змістовне проведення часу, ніж просиджувати вдома перед комп'ютером чи десь по підвалах за шкідливими звичками і так далі. І тим паче він відкритий, він не загороджений. Так, я коли проходив повз торговий центр гостиниць, там є невеличкий дитячий майданчик. Влітку і навіть восени там просто колосальна кількість дітей. Його і така відновили. І така думка прийшла, що необхідно зробити ще тут декілька таких локацій, тому що ну величезна кількість дітей проживає в цих мікрорайонах. Дуже густонаселений район. Дітям або в дворах десь майданчики, або тут біля гостинця немає такого місця, де можна дітям відпочивати. І ми разом з колегами з фракції «За майбутнє» порадились. Вони дали частину коштів свого депутатського фонду, решту дофінансував міський бюджет і соцеконом, і збудували такий урбан парк. Перший, на мою думку, він вийшов вдалий, він вийшов збалансований, тому що є зона для екстремальних розваг, рампиці, всі інші засоби для того, щоб на BMX-ах катались, на інших велосипедах, на роликах, на скейтах, на самокатах і так далі. Є зона для стрітворкауту, для силових вправ. І є, я не назву це дитячий майданчик, це зона, скажімо, дитячого такого розвитку, тому що там і гірки, і різноманітні батути, і обладнання для дітей з інвалідністю, і інші такі розвиваючі речі. Дуже цікавий дитячий такий, дитячий простір, аналогів якому в Луцьку ще не було досі. Судячи з того, яка кількість людей відпочивала там ввечері, коли було ще відносно тепло, навіть в жовтні, колосальна кількість людей, я переконаний, що ці проекти, ці урбан-парки, вони будуть користуватися успіхом. І наступний урбан-парк ми плануємо побудувати на проспекті Соборності, вже ближче до Тамтаму, біля храму всіх святих землі Волинської. Там є така зона, де можна це розмістити. І я думаю, що також він буде користуватися популярністю. І в різних мікрорайонах розмістимо. І в мікрорайоні вулиці Львівської ми шукаємо таке місце. І в мікрорайоні ЛПЗ, і десь в привокзальному мікрорайоні, в центральному мікрорайоні. Тому кожного року щонайменше по одному урбан-парку ми запланували собі зробити для того, щоб діти, молодь мали місце для занять спортом, для розвитку, для розваг, для екстремальних видів спорту і таким чином. Ви знаєте, дійсно, коли ми говоримо про такі невеличкі ділянки, поруч біля проспекту Молоді з'явилося ще біля, хто знає, клуб 21 століття. Та фактично закинутий п'ятачок, отак умовно скажу, кудою всі десь там ходили, то до дитячої лікарні, то на перехід. Він теж обріс таким своїм життям, і там теж є маленький майданчик. Ось цей підхід до такого локального вирішення проблеми простору, наскільки він є от класним, виправданим, сучасним, цього не було ніколи. На мою думку, він дуже ефективний, тому що ми мали, дуже не вистачає скверків, дуже багато будинків різноманітних, багатоквартирних і приватний сектор поруч, тому що там іде вулиця і Таремнівська, вулиця Писаревського. І люди десь хочуть прийти, хтось з дитинкою, з колясочкою, десь люди старші хочуть прийти в скверик, молодь хоче піти взяти каву з собою, випити каву, їм немає до цього зробити. Там просто були хащі, в окремий час там пияки просто проводили свій час, наркомани, тому що це було місце повністю закинуте. Сьогодні там гарний сквер, там чудове освітлення. Там є лавочки, смітники, є маленький дитячий майданчик, і також він користується популярністю в людей. Наше місто потребує більше зелених зон, скверів, парків для того, щоб люди мали можливість і мали місце для відпочинку, для проведення часу. А, до речі, яка ваша думка з приводу літака, який там стоїть, і клубу 21 століття?
До мене на прийом приходить власник цього клубу, в нього є різні думки з приводу того, яким чином в подальшому його реконструювати, і якийсь торговий центр зробити, і житло. Сьогодні чекаємо остаточного бачення від нього, але однозначно, що в такому стані, в якому він сьогодні є, занедбаному, повністю закинутому, територія, та, яка належить до клубу, вона також в повному занепаді. Але це він за нього відповідає? Звичайно. Це не міська власність? Це приватна власність. Це приватна власність, і земельна ділянка також сьогодні є або орендована, або знаходиться у власності цього власника приміщення. Тому очікуємо визначення з приводу того, яким бачить подальше життя цього кінотеатру власник, і будемо вже спільно приймати рішення, що дозволяти там робити і яким чином реконструювати це приміщення. Приміщення дійсно дуже велике і громістке. Ось ми так мандруємо, бачите, вулицями нашого міста, до РАЦу, проспекту Молоді, на тепер проспект Відродження, який, дай Бог, відремонтують вже у 2022 року, парк 900-річчя, ще один такий культурний, потенційно майбутній магніт нашого міста. І ви знаєте, ну, напевно, вже просто язик болить говорити, а що буде з парком 900-річчя? Стільки разів, уже, мабуть, років як два є приблизний проект на понад 40 мільйонів. У нас цей рік буде, хоча б ще чуть-чуть щось додасться. Це дуже добре. Це дуже добре, що ми дуже обережно і дуже виважено підходимо до реалізації цього проєкту. Чому? Тому що парк 900-річчя, він є доволі унікальний. З точки зору того ландшафту, який там є, він не типовий для Луцька, тому що він є горбистий. З точки зору величезної кількості тих зелених насаджень. І наша позиція по реконструкції парку, на його реконструкцію виділено 10 мільйонів гривень. На наступний рік в міському бюджеті. Так, також ми говорили з Ярем Петровичем про те, що із соцеконому ми залучимо певну суму коштів. Наша позиція полягає в тому, щоб зробити його зручним, зробити в цьому парку благоустрій, щоб люди могли ходити по твердому покритті, тому що там доріжки, вони фактично з ґрунта, взимку, осінню, там болото, ходити неможливо відпочивати. Зробити освітлення в цьому парку, зробити там громадську вбиральню, лавочки, смітники, можливо, якісь локації для діток і для занять спортом, і на цьому завершити. Не потрібно перенасичувати його якимись інфраструктурними об'єктами, бетоном, величезною кількістю якихось кафе і так далі. Необхідно максимально зберегти ту природу, яка там є. Там є місточки, там є водойма, річка Сапалаївка і така невеличка заплава. Її необхідно почистити. От на наступний рік ми якраз і будемо планувати собі, щоб очистити водойму, прокласти мережі під освітлення, тому що необхідно, це, скажімо, такі чорнові роботи, лише після їх завершення ми можемо приступати вже до благоустрою всього іншого. Визначити місце знаходження громадської вбиральні, також протягнути мережі, це вода, це каналізація. І, можливо, ще якісь роботи зробимо, але на наступний рік, скажімо, таку базу для подальшого благоустрою. Після цього ми зможемо вкладати тверде покриття, облаштовувати лавочки, смітники, будувати громадську вбиральню і все інше. Ви знаєте, громадська вбиральня дуже виправдала себе в парку. Мене зрозуміють усі спортсмени, які в парку пробігають, а взимку це дуже актуально, тому що в громадській вбиральні тепло. На собі перевіряла і знаю, було багато критики. Я чула це на свої власні вуха і на очі бачила, казала, ну чому посередині, на центральній алеї будувати? Пригадуєте, як влітку цього року загородили, ми не знали, що буде в кінці. Люди змінили свою думку? Жодної критики не знаю. Сьогодні не лунає жодної критики це з приводу так, цього. Громадян. Коли будувалося, звичайно, люди не знали, що буде будуватися, який буде вигляд, хоча паспорт будівництва був на паркані. Але ж паспорт, це ж не до кінця. Звичайно. На мою думку, розташування дуже вдале, тому що не на центральній алеї знаходиться ця громадська вбиральня. Вона має бути в парку. Ми не можемо її розмістити десь в кінці парку, в глухому кутку, тому що парк є дуже великий. І громадська вбиральня має бути приблизно однаково доступна для відвідувачів, які знаходяться в різних зонах парку, тому що в нас є і зоопарк, в нас є і доріжка, яка веде до старого ринку, в нас є зона тих атракціонів, які ми будемо демонтовувати, в нас є пляж і все інше. Зона харчування, тому вона має бути такою, яка доступна за мінімальну кількість часу для усіх відвідувачів парку. На мою думку, вийшла вдалою, вона сьогодні... Я неодноразово буваю в парку і зараз, навіть ввечері, і зранку. Завжди працює людина, завжди, кожну годину вона здійснює санітарне прибирання, чистота, порядок, тепло. І оце, на мою думку, те, чого найбільше не вистачало нашому парку, принаймні із мого опитування тих людей, які в парку перебували. Ви знаєте, ми все ближче стаємо до Європи, і от зараз ми так, можливо, трішки навіть повернемося назад, бо логічно були на території парку 900-річчя, і там є поруч величезна міська лікарня, в яку приїжджають люди ну, з усього міста і територіальної громади.
Ще один крок до Європи – це у нас приймальне відділення. Зараз ми будемо про здоров'я. Не подумайте тут на продовження після обирання до здоров'я, ну, але приймання нашого великого такого, я б сказала, міської агломерації надання медичних послуг, вона дуже змінилася. Про неї говорили, я не знаю, років з 10, про те, що вона стара і не надає такого функціонального значення для тих, хто туди потрапляє. Тут що? Що по коштах найперше? Що це потягнуло? І виклик, який маємо? Виділено 10 мільйонів гривень з державного бюджету. Але за цих 10 мільйонів гривень ми порахували, подивились проєкт. Ну, ми не вирішували ті питання, які перед нами стояли. Тому що велике будівництво, правильно? Так. Лікарня на 600 ліжкомісць. В нас приймальне відділення, це було вузесенький коридорчик, декілька лавочок. Люди не розуміли, куди йти, де лікарі, куди з якою травмою звертатися. Ну, це був повний хаос і незручності і для медичного персоналу, і лікарів, і незручності для пацієнтів. Тому ми додали 20 мільйонів гривень з міського бюджету для того, щоб зробити це приймальне відділення таким, як належить. Є червоний коридор для тих людей, які потрапляють в лікарню в невідкладних станах. Є зелений коридор для тих людей, які потрапляють в лікарню планово, або які хочуть звернутися за якоюсь консультацією. Є рецепція на 3 робочих місця, де людина підходить і одразу надають консультацію. Величезна кількість обладнання передбана, тому що є рентген-апарат, є апарат ультразвукової діагностики, і колоноскоп, фіброгастроскоп, і є палати інтенсивної терапії з точками доступу до кисню і апаратами штучної вентиляції легень. Є інфекційний бокс, наприклад, якщо є підозра, що людина має інфекційне захворювання, вона спочатку поміщається в приймальному відділенні через окремий вхід в цей інфекційний бокс, після того, як досліджують ситуацію з цією людиною, вирішують питання, як діяти далі. Є спеціальна кімната для осіб, які підозрюються у скоєнні злочину, тому що дуже багато людей після побутових різноманітних з поліції приїжджають, після побутових якихось конфліктів, після дорожньо-транспортних пригод, інші ситуації є. Їх необхідно згідно сьогоднішніх вимог утримувати в приміщенні, яке для цього придатне, і з гратами, і з кнопкою виклику поліції і так далі. Це приміщення також там облаштоване. Тому сьогодні одне з найкращих це приймальних відділень, однозначно, одне з найкращих приймальних відділень в Україні, наше приймальне відділення в нашій міській лікарні. А чого чекати від медицини в наступному році, яких ще змін? Тому що зрозуміло, що воно найцентровіше приймальне відділення в нас і дуже багато амбулаторій практики загальної сімейної медицини. Щось є наперед? Ми в наступному році купимо те, що сьогодні найбільше не вистачає для міської лікарні, це магнітно-резонансний томограф. Ми придбаємо також для міської лікарні комп'ютерний томограф, на що виділені вже кошти в міському бюджеті. Маємо плани по капітальному ремонту і реконструкції амбулаторії на вулиці Привокзальній. Однак сьогодні ще досліджують наші спеціалісти питання, яким саме має бути цей ремонт, використовувати все приміщення, ремонтувати чи тільки частину його. І виділили також кошти понад 1 мільйон гривень на обладнання для нашого пологового будинку. Але в пологовий будинок отримав обладнання цього року, теж там ніби ренгенапарат. Необхідно постійно осучаснювати. Як виправдав себе ковідний шпиталь? В цій третій хвилі коронавірусу я повернувся до пологового будинку. Ну, я б навіть не ставив так питання, виправдав чи не виправдав. Він просто був життєво необхідний, тому що... Ми всі думали, що вже ніби літо, все затихло, погодьтеся. В кінці жовтня, на початку листопада був рік, як пропрацював цей тимчасовий ковідний госпіталь. Ми пам'ятаємо, які були це була політика, що не потрібно там відкривати все, ми знищимо пологовий будинок. Ми бачили, що під час цієї хвилі, якби не цей тимчасовий інфекційний госпіталь, на превеликий жаль, померло би набагато більше людей. Набагато більше людей перенесли би ковід зі значно гіршими наслідками. Лікарні були перенавантажені, і інфекційна лікарня, і окремий корпус в Боголюбах, і ми мали б дуже недобру ситуацію. Тому що за той рік, який працював тимчасовий інфекційний госпіталь, було проліковано понад 2 тисячі людей. Станом на сьогодні понад 2 тисячі людей проліковано в тимчасовому інфекційному госпіталі. Завдяки тому, що ми його відкрили, прийняли рішення, яке було дуже непросте. Це був період перед виборами, тоді розпочалися ці всі скандали, окремі політичні діячі, скажу відверто, накручували колектив, розповсюджували абсолютно недостовірну інформацію. Але ми прийняли рішення, що ми маємо діяти в інтересах людей, ми маємо діяти в інтересах міста, в інтересах громади, тому що політика закінчиться, критика закінчиться, а людей необхідно лікувати. І десь необхідно їх покласти і дати їм можливість доступу до кисню, підключити до кисневої станції і так далі, і так далі. Тому вважаю, що рішення було на 100% правильне. Сьогодні
Ми під час цієї чергової хвилі ще раз цьому пересвідчились, тому що в пікові періоди було більше 150 хворих знаходилося одночасно в тимчасовому інфекційному госпіталі в нашому. Це той період, коли 170 з лишнім було в Боголюбах, тобто всіх решта забирав ковідний госпіталь і частку інфекційної лікарні. Так, тому вважаю, що рішення було правильне. Хоч воно було і непросте, і попали в критику, але нічого страшного. Критику вже всі забули, а тимчасовий госпіталь продовжує рятувати життя людям і рятувати їхнє здоров'я. Ви знаєте, Ігор Ігорович, мені віриться, що ось ми завершимо всі ці червоні зони, і ми влітку будемо мати такий туристичний потенціал нашого міста, коли буде доступно вже все. Правильно? Можливо, в тих карантинних обмеженнях. Туристичний магніт вежі Чарторийських може спрацювати. Коли ми відремонтуємо не тільки до кінця доведемо і маємо за всю замкову площу, там роботи є чимало, але як ви це бачите? Щоб туди потягнулися люди за послугою туризму, те, що ми говорили про медицину, так? Послуги. Однозначно. Нас працює, це буде сенсація для України, тому що це не тільки один із найбільш масштабних таких проєктів в галузі історико-культурної спадщини в нашому місті, а це один із найбільш масштабних проєктів в Україні. І відремонтовано внутрішній двір цього приміщення, і оглядовий майданчик, який знаходиться ближче до вулиці Драгоманова, і підземелля, звичайно, що дуже цікаво. Але це не просто підземелля, в яких прийшов подивитися. Там буде величезна кількість різноманітних мультимедійних засобів. Це і окуляри віртуальної реальності, і такого рівня віртуальної реальності немає в жодному музеї, в жодному місці України, в жодній історичній споруді. Там буде надзвичайно цікавий антураж, буде фігура монаха, який просто виглядає як живий. Я вже бачив, він вже зараз там знаходиться. І ще недоступний для відвідувачів? Недоступний. Ми поки що завершуємо роботи. І весною, в травні плануємо зробити урочисте відкриття. І цей монах, він просто виглядає як живий, він повертає головою, він повертає очима. Коли дивишся, не віриться, що це не жива людина, він так виготовлений. Дуже буде багато цікавого, змістовного наповнення, мультимедійних, різноманітних атракцій. Тому однозначно, що це буде туристичний магніт. Ми домовилися з дієцезією Римо-католицької церкви про те, що ми будемо проводити спільні екскурсії. В нас є двері, які сполучають підземелля вежі Чарторийських і підземелля собору кафедрального святих Петра і Павла. І це буде найдовша екскурсія історичними підземеллями в Україні. Ну і, напевно, найбільш змістовна, тому що екскурсія під землями собору теж дуже цікава. Ну і зміниться наша площа в майбутньому році, в 22-му взагалі. Ви маєте на увазі там, де зараз ринок? Так, ну навіть не там, де зараз ринок. Я до самих мурів нашого замку підходжу ближче. Поки що по площі ми не будемо нічого змінювати, однак ми будемо ремонтувати вулицю Драгоманова, яка сьогодні знаходиться в жахливому стані, і ми будемо ремонтувати площу ринок, яка межує з вулицею Данила Галицького. Вона може бути дуже гарною. Ця площа історична, вона існувала дуже давно. Сьогодні вона просто перетворилася в парковку автомобілів. Так не має бути, тому ці два об'єкти першочергово ми зробимо і будемо, звичайно, ще по старому місту працювати далі. Зараз завершуємо облаштування підсвітки архітектурної кафедрального собору святих Петра і Павла і будемо рухатись далі. Я впевнений, що за 5 років, за нашу каденцію, ми вдихнемо нове життя в наше старе місто. Якраз кафедральний собор святих Петра і Павла вже відзначив Різдво, тобто вже вони всі зібралися на урочистому різдвяному такому процесі, який відбувався там. Але ще попереду є ще одне Різдво. Ті, хто відзначають його за юліанським календарем, перед цим Новий рік і всі в такому, знаєте, перечутті змін. Ну погодьтеся, ми якось дуже так важко завершуємо цей рік з тою третьою хвилею ковіду і не тільки. Людям хочеться видихнути, нарешті прийти на всі туристичні об'єкти нашого міста і не тільки. Я ще навіть забула допитати, чи нам чекати нове колесо огляду, але про це в майбутніх наших ефірах. Так. Що ми можемо такого, знаєте, їм набажати, щоб вони от відчули, що от ми живемо в такому надійному, комфортному місті. Звісно, з проблемами, їх нікуди не викинеш, вони є і будуть, і ми не вирішимо це все за один рік бюджетний. Ваші побажання усім, хто нас чує. Я щиро бажаю усім лучанам, усім жителям нашої громади міцного здоров'я, добра, миру, злагоди, спокою і нових здобутків і нових успіхів у цьому новому році. Нехай Господь нам допомагає у всіх галузях нашого життя і нехай благословить наше місто, нашу область і Україну на щасливе, спокійне життя, на успіх і на процвітання.
Ну, а я від колективу 12-го каналу бажаю вам навзаєм, щоб в цьому кабінеті здійснювалися масштабні проекти, які повпливають на життєдіяльність і благополуччя кожного лучанина, ну і знову ж таки, працівників 12-го каналу, і обіцяйте розповідати про всі новинки. Обіцяю. Ну, всім кажу, що це було ексклюзивне інтерв'ю на завершення року 2021-го і спланове на 2022 рік. Я вам хочу побажати, дай Бог дочекатися кожному цих змін, у кожній домівці, хто нас чує по тобі екрану. Ну і головне, бережіть себе і будьте з нами.